Зачувши такі крики, рятувальники чимдуже мчать на допомогу. Адже у цій справі кожна хвилина – ціною людське життя. Витягнувши потопаючого з води, МНСники поспішають на берег, де оперативно надають людині першу медичну допомогу. На щастя, це лише імпровізована сцена. Втім, рятувальники стверджують, що із-за реальних обставин вони готові до роботи. Нашою службою на даний час очищено 32 акваторії пляжів, водних акваторій пляжів. Підготовлюються матроси-рятувальники. Готували вже 15 матросів-рятувальників, які будуть нести службу на відомчих рятувальних постів. З жахом пан Анатолій згадує випадок трирічної давності, який забрав життя 3 людей. Він переконаний, якби відпочивальники купалися в спеціально відведених місцях, лиху можна було б зарадити. На Горині втопилася ціла сім'я. Це батько, мати і дівчинка. Вони усамітнились, ніхто допомогу не прийшов, і сталося лихо. Вже впродовж багатьох років пан Михайло працює водолазом-рятувальником. Ризикувати своїм життям заради спасіння інших вирішив ще з дитинства, оскільки цією справою займався ще його батько. За час роботи йому доводилось бачити багато утопленників. Щиро радіє, коли вдається врятувати життя, а особливо дитя. Стверджує, що купання в недозволених місцях та ще й на підпитку – головні причини загибелі людей на воді. Рибаки, діти, теж без, в алкоголі, в сп'янінні, ниряють і потім достає. Минулого року у Рівному втопилося 38 людей, з них 4 діти. Подарувати друге життя вдалося 98 відпочивальникам. МНСники вкотре закликають не забувати про елементарні правила безпеки на воді, розраховувати на власні сили при запливах на далекій відстані та в жодному разі не залишати без нагляду дітей. Основною умовою безпечного відпочинку на воді є вміння плавати. І будь-хто, хто хоче відпочивати, повинен вміти це робити. Адже люди, які вміють плавати, в будь-якій надзвичайній ситуації можуть допомогти собі, а також можуть допомогти товаришу, який потрапив в біду. На сьогодні у Рівному облаштовано вже 26 спеціальних місць для відпочинку, за якими постійно слідкують рятувальники. І хоча купальний сезон офіційно вже відкрито, проте вода доволі ще холодна. Рятувальники радять не поспішати з водними процедурами. Як кажуть у народі, береженого Бог береже. Отож, будьте обережні. Юлія Бублей, Віталій Годилко, випуск новин.